Це я вам ще ось покажу. Свині зайці називаються, навірно. Вони такі ході, малі. Дощ ішов, гляньте, болото. Їсти єсть. Вон вода. А це в них зроблена криша, щоб дощ не йшов. Ну вони живуть в сараї. Вон. Так вони мене бояться. Дивіться, які вони грязні, капець. А це такі свині. Щас, а ну, де твій п'ятак? Та вони ще стануть, стати можуть на двері. Це хазяйство у батьків. Ну, як підсохне, то буде нормально. То дощ. Щас ще покажу, там ще курочки є такі інтересні. Щас прийшла ось. В загороді курочки. Ну, воно через сітку може і видно ж. Зараз різкості. Такі якісь, якась порода. Ну, яйця несуть нормально. Я вже три штучки з утра взяла. Яєчка. Курочки. А вон одна, дивіться, на вікні сидить. Бачите? Як статуя. А ну я зараз зайду з тої сторони. Мавка пішла. Курку ловить, бо курка одна вибігла. Грязь. Ну тут дорожки зроблені, щоб ноги не вимазувались. Я тут. Вон, дивіться. Я тут. Курка на вікні сидить. Бачите, порося. Ну, як зайці. Зараз ще покажу. От, дивіться, які кролики. Вони такі здоровенні. Це крольчик, кроличка. Біленькі, такі класні. Їх переділили. О. Серый велико. Ось еще тут. Такий кролик. Ну, свині, конечно. А, он еще. Ну, там грязно, там, де кури, я заходить не буду. Вон, бачите, в клетке. Здоровий, здоровий кроль сидить. Так що, кому було цікаво моє відео, підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. Бачите, курка-чубатурка. Курка на весь золото. З такими цінами на яйця. А от іще, дивіться. Їх так багато. Щас. Дивіться, кролики які є. Кролик. Щас ми відкриємо клітку. Мені пусінькі. Їхня мамка сидить. А ось такі біленькі-біленькі. Це наша ядерна зброя. Курка.